бити по тих складах, по тих арсеналах, де все це вибухове лайно знаходиться. Нам біжать нікуди просто. Ми лежимо і чекаємо взриву ночі. Загроза для Запоріжжя, для містян є значущою. Мета таких ударів – це перш за все суто терористична мета. Російські військові зайняли місто Вугледар на Донеччині. Про це заявило у Міноборони РФ. Президент України Володимир Зеленський 3 жовтня підтвердив відведення українських військ з Вугледару. На північ від нього – пряма дорога на Запоріжжя. Низка військових експертів говорять, що зростає загроза захоплення цього міста. Водночас армія РФ закидає Запоріжжя та весь південь України керованими авіабомбами. Вони падають на житлові будинки, лікарні, школи та інші об'єкти інфраструктури. Ворог інтенсифікував наступ і, скажімо так, удари з повітря по Запоріжжю безпосередньо, по обласному центру. Не можна виключати, що це є демонстрація певних дій того, що противник може готувати поновлення якихось дій на запорізькому напрямку. Сил наразі недостатньо може бути для цього. На відео – бомба, що не розірвалася. Її довжина більша за зріст людини. Маса – 500 кілограмів. Бомба впала серед поля, утворивши глибоку вирву. От як снаряд знешкодили піротехніки ДСНС. А це наслідки падіння російського кабу на житлову багатоповерхівку. 1 жовтня армія РФ атакувала Запоріжжя. Пошкоджені кілька квартир. Жителька 13-го поверху Лариса каже, що дивом вижила. Жінка вийшла на вулицю вигуляти собаку. Ми жили. Собака спасла, так. Якщо б її не вигуляли. Серйозно? А ми в квартирі не приділи. А що було б, якщо б не пішли б гуляти з собачкою? Ну, може, мене вже не було, собаки б точно, наверное, не було розплющеної. Так що так. Є Бог на світі. Спасибо, Господи, що жив. Постраждала жінка скаржиться на нестачу укриттів поблизу її будинку. При тому, що інтенсивність обстрілів Запоріжжя зростає. А так, ну, третій рік війни у нас немає ні бомбоубіжищ, таких обладнаних, де дійсно можна спрятатися. Нам біжати нікуди просто. От ми лежимо і вважаємо взриви ночі. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив на початку жовтня, що в окремих районах Запоріжжя щільність укриттів у 10 разів менша, ніж має бути. Чому так? Тому що під час радянських часів, коли була забудова конкретних мікрорайонів, то там не будувалися взагалі ні підвальні місця, ні укриття. Адвокат та депутат Запорізької міської ради Дмитро Гладкий каже, що 29 вересня та 1 жовтня армія Росії атакувала кабами саме центр міста. За словами депутата, військових об'єктів поблизу не було. Загроза для Запоріжжя, для містян є значущою. Очевидно, що жодної військової переваги не досягнуто цим обстрілом. Якщо ж ми кажемо про те, що ця зброя не є високоточною, то це знову є порушенням, бо сторони не мають права використовувати таку зброю, яка вийде за принципи розрізнення і пропорційності. Це означає, що замість легітимних цілей, військових цілей, будуть уражені цілі захищені, тобто цивільні об'єкти. За словами речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, врятувати Запоріжжя та весь Південь від російських керованих авіабомб можна, знищивши їхні склади на окупованих територіях та в Росії. Звичайно, ми говоримо про нашу розвідку. Ми говоримо про наших спецпризначенців, бо розвідка має з'ясувати, де знаходяться такі бази зберігання цих фабів, де знаходяться ці литовища, з яких злітають ці ворожі літаки. Ну і, власне, спецпризначенці мають виконати завдання знищення таких баз зберігання боєприпасів і бити по тих складах, по тих арсеналах, де все це вибухове лайно знаходиться. Головне, до цивільних звертаюся, не панікувати, реагувати на сигнали повітряної тривоги, на всі упередження,
берегти себе та своїх рідних. Це найголовніше. Російське політичне та військове керівництво стверджує, що не веде проти України загарбницьку війну і не обстрілює мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури. Залишайте слова підтримки жителям Запоріжжя та області, які потерпають від атак з різних видів російської зброї, зокрема КАБів, у коментарях під цим відео.